Министерство обороны США заявило, что сотрудничество Украины и Соединенных Штатов в оборонном секторе является важным, учитывая стратегическое противостояние Соединенных Штатов и России. Таким образом, в Пентагоне прокомментировали утверждение Украине пакета помощи в сфере безопасности на 2020 год на сумму $250 миллионов. Давайте послушаем цитату. Министерство обороны объявило сегодня о своих планах выделить $250 миллионов США в рамках инициативы по поддержке безопасности Украины на финансовый год 2020 года для дополнительного обучения, оборудования и консультативных усилий, направленных на усиление способности Украины более эффективно защищать себя от российской агрессии. Это подтверждает давние оборонные отношения между США и Украиной, важнейшим партнером на переднем крае стратегической конкуренции с Россией. Соединенные Штаты по-прежнему твердо поддерживают суверенитет и территориальную целостность Украины в пределах ее международно признанных границ. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичної співпраці, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Алло, чуєте? Да, доброго дня. Да, доброго дня. На что пойдут эти $250 миллионов? Ну, це, знаєте, це в принципі повинен вирішувати уряд. Але різні речі з цього приводу казали і писались неодноразово. Казались про, якщо ви пам'ятаєте, і катери, і казали про фактично зразки новітніх радарів. Було також питання, піднімалося і що стосується безпосередньо деяких систем управління. Але, вибачте, знаєте, це такий собі прогноз. Що реально ми з вами отримаємо, це дуже важко сказати, тому що, наприклад, десь 2 дні тому була ціла дискусія відносно Марк 6, це бездоходні катери, які фактично ми хочемо отримати не безкоштовно, щоб ми правильно зрозуміли, від уряду Сполучених Штатів Америки. І ми вдячні і урядові, і президентові, і Конгресу США за таку допомогу. Разом з тим ми повинні чітко зрозуміти, що нам треба переходити і використовувати для цього, в тому числі Будапештський меморандум, на інший крок розвитку нашого стратегічного партнерства. Це, на мій погляд, ми могли б домовити, що 10 катерів, наприклад, ми закуповуємо, а, наприклад, інші 6, вони можуть стати, як, знаєте, початковим етапом побудови їх на кораблебудівельних верфях Миколаївської, Херсонської чи Київщини. І це дуже важливе питання, тому що крім зовнішньої загрози, зовнішня загроза, вона базується на сепаратизмі всередині країни. Саме південні регіони, вони, ви розумієте, підпадають під